У вересні на кір захворіли 23 мешканців області. Це на 5 людей більше, ніж у серпні цього року. Хворіють найчастіше діти. Крім малюків, у групі ризику – люди від 15 до 29 років. На сьогоднішній день, скажімо так, що хворіють і діти, і дорослі. Ну, більша частка все ж таки перехворілих осіб відмічається серед дітей 15-19 років, відповідно 20 і осіб 20-29 років. Тобто ця частина людей більше захворіла, перехворіли в цьому якраз році. Зазвичай кір починається як гостра респіраторна вірусна інфекція. У хворого підвищується температура тіла, з'являється нежить, грубий кашель, головний біль, порушення сну, почервоніння очей і слизової оболонки порожнини рота. Найкращим захистом від кору є щеплення, кажуть медики. Однак попри це радять не нехтувати особистою гігієною, регулярно провітрювати приміщення, гуляти, а на час росту захворюваності уникати скупчень людей і масових заходів. Вже починаючи з вересня, знову починається, скажімо так, невеликий ріст захворюваності, враховуючи, що це є організовані колективи, діти пішли в школу і, відповідно, так ми і прогнозували, що з вересня місяця можливий, ну, скажімо так, незначний ріст захворюваності. Кір вкрай небезпечний своїми ускладненнями, такими як отит, пневмонія, енцефаліт. Першою ознакою ускладнення є повторне підвищення температури. Тому занедужавши, при підозрі на кір, обов'язково треба звернутися до лікаря.